Свято останнього дзвінка пролунало і в сільських школах Надвірнянщини. Зокрема, в селі Чорний Потік свято проходило біля недобудованого корпуса такої довгоочікуваної школи. Сюди привітати школярів приїхали керівник Надвірнянської РДА Олександр Кеніс та депутат Івано-Франківської обласної ради Михайло Ерстенюк. Олександр Кеніс побажав випускникам школи успіхів в подальшому житті та твердих кроків, а учням – вдалих канікул. Сьогодні ми святкуємо свято останнього дзвоника. Це є свято трошки веселе, але й трошки сумне, тому що ось такі гарні випускники сьогодні покинуть поріг школи і підуть у доросле життя. Яке воно буде, ніхто не знає, але хочеться побажати їм твердого поступу, міцних знань, які вони отримали, використовувати в своєму житті, всіх людських гараздів. Учням бажаю гарно провести канікули, набратися здоров'я, сил для наступного навчального року. За нелегку вчительську працю педагогам подякував депутат Івано-Франківської обласної ради Михайло Ерстенюк. Випускникам же він побажав віри у власні сили. Перш за все, дорогі вчителі, вам велике спасибі за те, що ви вкладаєте той тяжкий труд в наших дітей. Ви віддаєте частиночку серця кожній цій дитині. Вам велике спасибі. Дорогі випускники, ви сьогодні йдете в велике доросле життя. Ви ніколи не забудете цей день. Рідна школа, рідна хата, рідне село. Нелегко впереді буде у вас, тому що, ви знаєте, життя складне, тяжке, в країні війна, економічна криза. Але будьте впевнені, будьте, вірте в свої сили, і Господь Бог допоможе вам подолати цей нелегкий, тяжкий впереді шлях. В селі Чорний Потік наразі є близько 400 дітей шкільного віку. І при такій кількості школярів в селі немає шкільного корпусу. Тому сільський голова висловив сподівання, що поки дітки відпочиватимуть на канікулах, громада і влада будуть намагатись зводити храм науки. Щоб ви відпочили, а ми за цей час, коли вас тут трошки не буде, будемо пробувати будувати школу нашу трошки, як кажуть, зводити вверх і вверх. Я думаю, що з допомогою голови районної державної адміністрації, депутатів обласної ради, районних депутатів, по півріччю будуть теж виділені кошти. І думаю, що будемо потихеньку йти вверх і до третього поверху. Олександр Кеніс та Михайло Ерстенюк також взяли участь у святкуванні останнього дзвінка в селах Білі Ослави та Чорні Ослави. В Білих Ославах вони разом вручили сертифікат на отримання комп'ютерного класу. Я би хотів зараз спільно разом із депутатом обласної ради Михайлом Васильовичем вручити сертифікат на отримання комп'ютерного класу для вашої школи. Це є спільна робота вашого колективу, спільна робота колективу районної державної адміністрації і депутатів обласної ради. Тож, вітаємо вас з перемогою і всіх благ. А колектив школи з свого боку голові РДА та депутату облради вручив подяки. В селі Чорні Ослави Олександр Кеніс, приймаючи участь в шкільному святі, відзначив вчителя фізкультури та подарував школі комплект